Зламав двері та виніс сейф. Невідомий пограбував барбершоп у центрі міста. Інцидент стався 14 квітня о 3 годині ранку. На запису з камер спостереження видно, як чоловік виламує двері закладу. Після чого одразу прямує до сейфа та виносить його. Правопорушник спрацював менш ніж за хвилину, тому охоронці вчасно приїхати не встигли. Видно, що це в центрі міста. Как бы центр города получается неконтролируемый, что любой человек может зайти в любое заведение, взять что ему угодно. И с нашими камерами, которые везде расставлены, то есть квартал от нас, тоже барбершоп ограбили там неделю назад. И то же самое, он взломал дверь, за минуту вытащил все. И даже не минута, меньше, 50 секунд и все. Окрім грошей, у сейфі також лежала документація закладу. Тепер її доведеться відновлювати. В сейфі були гроші, там була нормальна денег, но опять же, благо, що нынче всі рассчитываются картами, і в основному вся сума, естественно, всегда уходит в терминал.